Усім привіт! Сьогодні до вашої уваги відеозвіт про хід будівництва львівського містечка Підзамче від корпорації нерухомості «Ріел». Корпорація нерухомості «Ріел» перетворює колишні передмістя та промзону на перспективний район Львова. Містечко Підзамче – це три житлових комплекси із назвами на честь замкових будівель. ЖК «Брама», «Вежа» і «Новий форт». Більше про унікальний комплекс на підзамче.com.ua. Розпочнемо з ЖК «Новий форт», задача якого планується в експлуатацію вже до кінця цього року. Проводяться штукатурні роботи в місцях загального користування в першій черзі і заливається стяжка. На фінальній стадії – оздоблення фасаду. Повністю готові мережі водопостачання, опалення та електропостачання. Влаштовують благоустрій прибудинкової території. В другій черзі утеплюють та оздоблюють фасад. Завершують заливати стяжку і штукатурення стін в місцях загального користування. Мережі водопостачання, опалення та електропостачання готові повністю. Облаштовують прибудинкову територію. В секції В1 четвертої черги влаштовують дах. У В2 і В3 поставили вікна. У В2, В3, В4 зробили систему водопостачання. У В4 влаштували зовнішні і внутрішні стіни. Монтують вікна. В секції Г1 четвертої черги влаштували монолітний каркас. Мурують зовнішні і внутрішні стіни. В Г3 завершують мурувати стіни. Вже зробили металеві конструкції даху. А тепер про роботи в житловому комплексі «Брама», який планується ввести в експлуатацію до кінця поточного року. В секціях А3 та А4 облаштовують парапети, в секції А4 влаштовують дах. В секції А5 мурують мансардний поверх. В А6 та А7 завершені покрівельні роботи. В секціях А1, А6 та А7 облаштовують фасад. Паралельно влаштовують прибудинкову територію. В секції Б1 другої черги мурують перегородки на рівні 5-го поверху. В Б2 завершено мурування стін. В секції Б3 мурують мансардний поверх. В Б3 і Б4 розпочали влаштовувати стіни. В черзі влаштовують каналізацію та вентиляцію. Ну а тепер до житлового комплексу «Вежа», який буде зданий в експлуатацію вже до кінця цього року. В першій черзі будівельники заливають стяжки в місцях загального користування, виконуються фасадні роботи, облаштовуються системи електропостачання, водопостачання та системи опалення, також тривають штукатурні роботи. В другій черзі виконуються фасадні роботи, облаштовують мережі опалення, водопостачання і електропостачання. Також виконано влаштування зовнішніх і внутрішніх стін. Продовжують монтувати вікна. В третій черзі продовжують влаштовувати монолітний каркас. Мурують внутрішні та зовнішні стіни. Влаштовують дах, вентиляційні мережі. У п'ятій черзі мурують стіни та влаштовують вентиляційні мережі. Дякую, що додивилися до кінця. Саме час поставити лайк цьому відео та підписатися на канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших об'єктів корпорації нерухомості «Ріел». Вже традиційно можна залишати свої запитання у коментарях. Також у описі ви знайдете контакти та адреси відділів продажу. Всім гарного дня, до зустрічі!